los comunistas que no están en el mundo del pasado, de los que están en el mundo del pasado, hablan a las cosas. Suelen, yo no voy a seguir, pero... Батькам відвідувати школу регулярно. Бабуся
Дякую за ще допоможе до внуків в школу з радістю ходили. Молодшим батькам це стрічка підрозкати, а старшим менше завжди захищати. Усім вам рідним близькими стати, щоб клас могли сім'єю назвати. Я вас ще раз вітаю з цим святом і святом, яке нас звело всіх сюди, і я надію, що у нас буде дружня сім'я, сім'я по-справжньому, де ми зможемо ділитися радістю і смутком своїми проблемами, які буде теж дружно вирішено. Свято вас і маленьких, і дорослих. Дякую за перегляд! Thank you.